Хеллоушки, гайс, радий усіх бачити. Це Київ, день та вночі. І давайте кабанчиком метнемось по всіх подіях, що відбувалось у попередніх серіях. Ярослава бачить, що хтось виклав її фотографію ню в чат цілого потоку і думає, що це все Женя. Та щоб знати точно, разом із Семом вона звертається за допомогою до Альбіни і Саші. Так. Поліна підозрює Назару у зраді, але той за порадою Сема робить для Поліни сюрприз, який допомагає змінити її думку. Аліна не може жити з Настою в одній кімнаті і спати на одному ліжку. Дівчата укладають парі. У кого сьогодні буде гірше побачення, та і спить тиждень на розкладачці. Аліна впевнена у своїй перемозі, та події набирають інших обертів. Допоможіть! І от, прийшовши додому, Аліна бачить зовсім несподівану картину. Ти з нею був? Заспокойся! Макс допомагає Насті зрозуміти, що сьогодні вона зустріне свого принца. І справді, Настя зустрічає чоловіка, який ідеальний для неї. Але і в ньому є один недолік. Щось не так? Мене старше майже на 30 років. Настя також допомогла Максові дещо розібратися у його думках і несвідомо підказала напрямок, у якому він міг би шукати роботу. А у Пашки, як завжди, перипетії в особистому житті. Але він знайшов спосіб, як випустити пар. Тому пропоную багато не балакати, а одразу перейти до перегляду, бо сьогодні буде дуже гаряче. Let's go! Це Київ. Місто вічної боротьби. До того ж, боротися тут доводиться абсолютно за все. Хтось бореться за кар'єру, ще хтось за матеріальні статки, комусь просто потрібне його місце під сонцем. А ще хтось докладає нереальних зусиль і бореться за справедливість або повагу. Та чи важливі всі життєві перемоги, коли їх немає з ким розділити? Коли просто немає людини, яка близька тобі по духу? От Пашок вже не раз упікався на таких запитаннях, тому в залі він зараз тренує все, окрім серденька. Ого, фізкульт, привіт. З тобою ще хтось ззаді. Це жіноче роздягання. Я сьогодні на зміні одна. Бачите, ще тільки сонце встало, а Паша вже на своєму новому кардіотренажері пікніє. Оце мотивація. Богдана, ти тут? Чуч. А, то це комплексне тренування. Ну, звісно, сердечко розігріли, тепер можна і ніжками попрацювати. Так, так, коханий, я тут. Кохані, вибач, я сьогодні не зможу. Я дуже сильно спину потягну. Спину? То спина – це не жарти, давай. А це так. Що? Це чоловічі трусіля. Ну, звідки тут чоловічі трусіля? Блін, ну, то ж мої щасливі труси. І вони мене вперше підвели. Що вони тут роблять? Ну, можливо, це ще залишилось після новорічного корпоратива. Заспокойся. Ти що, когось завела? Ні. Та все, мені торба. Ось і маємо. Хто рано встає, тому Бог дає, а хто прокидається пізніше, той просто змушений йти і шукати свою дружину. Але визнаю, такого чудового ранку з нотками пристрасті та лівою вдихало я не бачив давно. Цікаво, а яка атмосферка зараз на Дніпровській? Алін, можна? Вчорашня ситуація не йде мене з голови. Аліна на нас з Семом так відреагувала, ніби в них щось було. Алін, може ми нарешті поговоримо? Нам немає про що говорити. Алін, ну як це немає про що? Є про що? Відчуваєте? Це напруга у повітрі зависла. Хоч бери і сокиру вішай. Я не збираюсь говорити з Ярославою. Бо через те, що вчора Сем з нею був, мене ледве не зґвалтували. Ну, Аліна, ну будь ласка, ну... Да відчепись від мене! Вибач, ну я хочу вияснити цю ситуацію. Яку ситуацію? Сам мені нічого не говорив за вас, що, може, в тебе симпатія до нього є, я про це не знаю. Ярослава, у мене до Сема нічого немає. Так, ми одного разу з ним переспали, але я це зробила лише для того, щоб його до себе прив'язати. У мене вчора був важкий день, мені потрібна була його допомога, я зірвалась. А що за допомога? Це не має ніякого значення. А у вас з Семом щось є? У нас нічого немає, просто я не хочу з тобою сваритись через нього. А чому ж ти тоді так переймаєшся? Чи є в нас щось із Семом? Якщо тобі все одно? Та ні, тобі здалося. Дівчата, хреститись треба, коли здається. Ярослав, запам'ятай, будь ласка, що Сем – ідеальний хлопець для дружби, сексу та пригод. Але ніяк не для того, щоб у нього закохуватись. Ти й не збиралась в нього закохуватись, ми друзі з ним. Як скажеш.
Ага, знаю я таких просто друзів. Це що, все через мій режим? Не можеш почекати 3 місяці? Поспокойся, будь ласка. Який пілотаж, а подача, інтонація, як вона усе чітко відіграла. Одне слово – талант. Краще. Дякую. А щодо цих труселів? Та заспокойся вже ти. Невже ти міг подумати, що мені сподобається чоловік в таких трусах? Заспокойся. От нахаба. Паш, тобі чути? Це летіло у твій город, точніше, про твої труси. Ти пам'ятаєш, що нам казав психолог? Так, це все напад ревнощів. Ну, що він казав тобі робити? Рахувати до 10. То давай разом порахуємо і підемо в зал. Так? 1, 2, 3, 4, 5. Вилазь, мачо. І це ще добре, Паша, що там під шафою ти не забув голову, а лише труси. Уб'юсь об заклад, Володя б навряд чи повівся, що вона там ще з нового року валяється. І цей, гарні труси. І нормальні в мене труселя. Тепер я знаю, як зачепити Павлика заживе. Та зловживати цим не буду, бо тільки через труси мені ще не вистачало стусанів вигребти у цьому житті. Давайте кращим гайнемо до Аліни. Сьогодні усім так і кортить з нею поговорити. Алін, давай поговоримо. Ти чуєш? Мало того, що в мене вечір вчора був жахливий, я ще всю ніч спала на цій розкладачці, бо проспорила Малій. Ну, виграла я вчора той спор. Ну, але... Але я тут подумала, давай спати на розкладусці по черзі. Один день ти, а другий день я. Давай. Ой, до речі, скуштуй, будь ласка, пиріг. Я його вранці тобі готувала спеціально. У нас, коли бабуся з дідусем посваряться, дідусь зранку завжди це готує. І вони миряться. Це, знаєш, як сімейна прикмета – пиріг примирення. Скуштуй. Настя, ти і мертвого заставиш з тобою дружити. Смачно. Тобі подобається, правда? Я старалася. Молодець. А це що? А це? Це мені бабуся передала. Я так скучала за нею. Зараз їй покажу. Та-дам! Це швейна машинка. Я на ній тобі такі сукні зроблю. Всі вмруть від заздрості. Диви, яка вона добра. Блін, я ж запізнююсь, мала. Да. Так. Я побігла, ввечері побачимося. Ну, давай. Я така рада, що помирилася з Аліною. Більше з нею сваритися не буду. І фігня, що боки ростимуть. Головне, що помирились. Чудово. Прийшов пробачення просити? Так ти одним пробач не відробиш свою провину. Ти знаєш, що мене вчора ледве не зґвалтували? Я навіть не знаю, Сем, що тобі доведеться зробити, щоб я тебе пробачила. Слухай, я взагалі до Ярослава прийшов. Сем, а це вже ти даремно ляпнув. Прекрасно. А як же наші домовленості? Алін, все добре? Привіт. Я ніби відпросився. Все класно. Гарного дня. Я не розумію, чому вона на нього нападає. Ну, між ними ж нічого не було. О, всі в зборі. Почнемо. Значить так, дятел в дуплі. Альбіна за ним слідкує. Щось горді застряло, Саша? Нічого не застряло, все нормально. Значить так, послухайте. Справу зробимо наступним чином. Значить, Альбіна буде слідкувати за Женєю. Так? Я сиджу тут. Ти, Сем, сидиш у засідці. Альбіна підходить до Жені, відволікає його, уводить в сторону. Я підходжу до ноутбука. Вставляю флешку, там програмулька, зламає все. Ти в цей час конектишся з його ноутбуком, скачуєш всю необхідну інформацію, явки, паролі, адреси, фотографії, все таке інше, і справа розкрита. І ми дізнаємось, він був це чи ні, а? Ну, маленька частинка мене вірить, що це не він. Та мені просто важко визнати, що хлопець, якого я кохала, міг таке зробити. Алло, Саша. Алло. Алло? Що з голосом? Все добре? Альбін, да. Все добре, ми їдемо. А ти нічого не забув, ні? Та наче ні. Ну, флешка з прогою зі мною. Саша, живіт. Живіт? Альбін, давай я після справи вдягну. Ну. Так, знаєш що? Якщо ти не вдягнеш живота, я тобі, знаєш що зроблю? Вдягай живіт. Ну добре, вдягаю, Альбін, вдягаю. Ми з Семом вже виходимо.
Давай. Давай, цілую. От бачите, яке кохання. А ви кажете, у столиці всі цинічні, всі егоїстичні. От Біня наказала, Володькович завагітнів. Головне тільки, щоб потім вона не змусила його ще й свої сукні з підбором доношувати. Бо то вже занадто. А ось і Аліна. От тільки вчора зареклася собі не ревнувати. Назар? Кохана? Я відчиню. Дивись, хто прийшов. Мамо. Доця, привіт. А що ти тут робиш? Можемо. Я за тобою. От мама зараз взагалі не в тему. Добре, розберуся з Назаром, як вона піде. Тато в машині чекає. Подивимось, нове приміщення для ресторану. А Станіславе? Я ж просила. Просто мама. Вже зовсім скоро ми з тобою станемо однією родиною. Все, добре, добре. Я буду вас називати тільки мамою. Я зварив кави, але мені час бігти на роботу. Я розумію. Робота для чоловіка – це святе. Біжи, біжи. Дуже радий був вас бачити. Надзаєм. Бачите, з усіх щілин їхньої красивої квартири щастя аж фонтаном б'є. Тепер ним тільки б не захлинутись. І що у нас сталося? Нічого. Ну, хоч мамі правду сказала. Бо ж у їхніх стосунках, як на мене, вже давно нічого не стається такого, що дійсно робить людей щасливими. Шановний, добрий день. Так, зніміть, будь ласка. Добрий день, мене звати Сніжана, я тут працюю. Чи не могли б мені трішки допомогти? Ви просто такий мужній, сильний хлопчина. Мені кавоварку потрібно підняти. Буквально з вулиці на третій поверх. Ні. Ну, це трішки вашого часу займе, буквально. У мене справа, вибачаюсь. Питати когось іншого, тут багато кого є. Ну, добре, дякую. Ох, він і мерзотник. Краще б йому сам пику начистив. Ага, Саш, твоя черга. Можливо, хоч вагітному чоловіку не відмовлять. Будь готова, йди. Мамо, а хтось казав, що вагітність вам дуже личить? Чувак, що ти робиш? Здорово. А що ти, працюєш? Слухай, а як ти до Півчанського відносишся, а? Нормально. Чи нормально? Дивишся, чого? Дивись, у мене є пропозиція. Значить, на фестиваль пива не хочеш поїхати? Тут мені просто одну людину в команду не вистачає. Угу. І треба за 3 години 18 літрів випити. Зможеш? А платити хто буде? Ну як то? Фірма платить. Це ж спортінвентарь. Нормально. Згоден? Головний приз – поїздка в Мюнхен. Та ладно. Ну, загранка є? Чувак, у нас безвіз, яка. Ну, так що, ти згоден? Так, гаразд. Я, звісно, зранку не п'ю. Але який студент відмовиться від пива на шарик? Зараз я збрусь. Та ти не хвилюйся, можеш тут лишити. Тут же піднімуся. Тут ніхто не вкраде. Ну, Бінь, ти це бачила? Діла. Тобі він, значить, відмовився кавоварку на горбі затягнути. А з Володьковичем, якого він навіть не знає, на пивко прям таки полетів. Дивись, Бінь, бо ще чоловіка вкрадуть. Сем, то що там? Ти його хакнув чи ні? Не може бути. От мене аж сіпає, коли люди так роблять. Самі щось довідаються, але розказати геть не квапляться. А ти хоч розірвись від цікавості. Я ще згадаю то Сему. До речі, сьогодні щось зовсім не до Макса. Давай ти до нього. Привіт! Та йоперисите! Ти що, Миша, де ти взялася? Та я не Миша. Я просто колись в школі хотіла грати роль Мавки. А в неї така особливість, що вона тихенько ходить. І мене, звісно, не взяли грати, я грала Тополю. Ну, хоч щось. А ти чого такий сумний? А що мені веселиться? У мене роботи нема. Я думав, що я модель? Ні. Я думав, що я крутий танцор? Тоже ні. Що мені веселиться? Може тобі якось допомогти? Боже, чим ти мені поможеш? Ти що, аптечка?
Ну, може, ти себе мало шукав? От слухай, в мене є така історія. От у нас в селі, у моєї тітки Нелі, потерявся чоловік. І всі думали, що він втопився. Ну, тому що він втопився, колись його спасали. Ну, то таке. Вона його шукала рік, два, три. І ти знаєш, де вона його знайшла? В сусідньому селі. Він з іншою жінкою там був. Ти бачив, як все село з нього роготало, сміялося, коли тітка Неля його за шкіберки... Настя, для чого ти це мені розказуєш? На що воно мені треба? Ну от я тобі хочу сказати, якщо вона не втратила надію і шукала його скільки років, може і ти мало шукав свою роботу. Скільки ти її шукав? День? А в Києві скільки вакансій? Ну да. Я всім своїм друзям буду допомагати. Нікому не дам опустити руку, а Максу тим паче. До речі, про роботу. Я вчора дивилася об'явлення всякі. Що, на пастуха? Та який пастух? І дивися, знайшла. Тут треба красиві моделі, ну чоловіки, для перформансу. Перформанс? Так, тут і номер є, можу дати. Та перформанс, це ж моє. Я, сцена, я так люблю бути в центрі уваги. Це ж просто моє, ти розумієш, Настюха, я ж буду там... Настюха? Настя! Боже, як вона це робить? Схоже, що звикати до дивакуватості Насті доведеться трохи довше, ніж я собі думав. Але це дрібниці, головне, що вона людина хороша. А от стосовно її подруги Аліни, я поки що чітко не розібрався. Хіба дівчина не повинна запізнюватись на зустріч? Я не люблю запізнюватись. Я навіть раніше на 15 хвилин приходжу завжди. Ну що, як в тебе пройшло побачення? Вчорашній чоловік сильно знахабнів та хотів більшого. Ти його відшила? Звичайно, відшила. Я сама обираю, з ким і коли спати. Це мої принципи. Аліна мені подобається. Вона мене зачепила. Але грошей я на ній так не зароблю. Тому їй доведеться пожертвувати своїми принципами. Ти знаєш, твої фотографії мене надихнули. Тому о 16:00 ми зробимо тобі фотосет. Як скажеш. Я сподіваюся, не задарма? Звичайно, ні. Успіху на побаченні. Дякую. Назар уже у мене на гачку. Ось побачите, після сьогоднішньої фотосесії він просто не зможе встояти. Не можу второпати, що тобі треба. Гроші чи Назар? Будеш належати тільки мені. Алло, так, Сам. Збираюся виходити з дому. Добре, що ти тут, бо ми маємо тобі дещо розказати так. Про те, що дізналися. Значить, нам здалося встановити, що фотографій на компі у цього Жені не було. Але Женя єдиний, хто мав доступ до цих фото. Але хто ж це зробив? Ми дізналися, що фотографії пересилалися на телефон до Меланії. Так. А навіщо Женя відправив фото Меланії? Ми думаємо, що це був не він. Це не він був. Нам здається, що Меланія сама відправляла собі на телефон фотографії і потім сама заливала їх в чат, щоб тебе підставити. Ну, в принципі, все логічно. Блін, що мені тепер робити? Так, спокійно. Візьми води, Ярослав, спокійно. Слухай, є один варіант. Так. Одна ідейка. Справа в тому, що на комп'ютері у Жені ми знайшли інтимні фотографії його з Меланією. Тому ти можеш закинути їх в чат і уяви собі, як це підірве авторитет викладачки Меланії, яка навчає дітей. Сам, ну це дуже підло. Я так не можу зробити. В сенсі не можеш? Дякую вам велике, але справа на цьому закрита. Я не хочу продовжити війну з Меланією. І діяти підступно також. Я спробувала мстити, але нічого з цього хорошого не вийшло. Дякую, Саш. Та нема за що. До речі, гарний животик. І тобі, Альбін, дякую. Я побігла в універ. Давай. Звичайно, Ярослава чинить благородно. Але у мене цього благородства нуль. Я теж піду. Щось мені підказує, що філософічка таки стане популярною. Слава її не у мене. Ну і як я тобі, Альбіш? Що? Як це що, Альбін? Я цілий день з животом ходжу. І впорався зі всіма справами. А? Саш, а ти думаєш, я вагітна буду рівно один день? Так, він впорався. І він вже вважає, що розуміє, як це бути вагітною. Наберись терпіння, будь ласка. Альбін,
терпіння. Це те, як я назву свою оцю от дитиночку, коли вона народиться. Мені навіть подобається так ходити, ясно? А, подобається? Дай водички, будь ласка. Ну, сам йди за водичкою тоді, якщо подобається. Аліна? Так. Рафаель. Дуже приємно. А звідки ви, Рафаель? Ой, я з міста, з Італії. З нього такий італієць, як з мене британська королева. Можливо, одразу щось бажаєте? Підійдіть, будь ласка, пізніше. Добре. Я бачу, ви вже щось замовили. А, лише дві чашки кави, ніяк не могла прокинутись. Шкода. Не зрозуміла. Кава – це зло. Така молода, гарна дівчина. А вже зісовуєш своє серце. А я вам що казала? Італієць би так про каву ніколи не сказав. Рафель, а де ви працюєте? Я маю свій салон красоти. З нігті, мейкап, зачіски. Все, що хочеш. До речі, в мене є для тебе невеличкий подарунок. Це VIP-знижки на мій салон красоти. Приходь, привозь своїх подружок. Будеш як золота рибочка. Яка цікава говірка у цього італійця. Точнісінько так говорять у нашій боярці. Так, да, давай, звичайно. Креветки. Народ, анекдот не в тему. Ви кажете, що тигрові креветки занадто дорогі? А ви самі візьміть і спробуйте схрестити креветку з тигром. Я не делал акцент на то, что у тебя какие-то дефекты. Я честно тебе скажу. О, коханый. Я вообще не знаю. А что ты лежишь? А что? А ты думаешь, вагітні отак лежать и ничего не роблять, так? Думаю, так. Ну, ходим за мной. Давай. Та й дуже, мені ж важко вставати. Давай, давай, давай. Принимать сьогодні. Треба ускладнювати левел цього вагітного чоловіка. Так, коханий, добре. Не тяжко? Спина не болить? Не болить. Альбін! Вагітні не п'ють. Ну, добре. Там шкарпетки твої лежать. Рекомендують боком піднімати. Обережно живіт. А. Що, не виходить? Ой, шкода. Це тобі раз. Це тобі два. Ну? Вуаля! Герой. Все. А що це таке? Ну. Ти знаєш, Ксюха, коли була вагітна, вона тільки таку їжу їла. Вона говорила, що це дуже смачно. Але якщо ти не готовий, ти можеш відмовитися від нашої суперечки. Зараз зняти живіт і все. Ні, я так легко не здамся. Я в гуртожитку і не такий. Дивись. Смачно? Неймовірно. Я рада за тебе. Ти ж теж вагітна будеш, коли я виграю. Коли ти виграєш? Такого не буде. Усіляки бачив, але щоб подружня пара заводила дітей, побившись об заклад, таке ще треба пошукати. Бідненькі. Все добре? Обережно, коханий. Щось симптоми у Володьковича нож надто природні, не думаєте? Ось тепер він розуміє, як це бути вагітним. На хапса і грація, ми з тобою віч на віч, ти сама провокація. Люблю тебе. Що це таке? Ти взагалі розумієш, що в мене будуть проблеми? В мене будуть проблеми, в мене вийшли з роботи. Я не розумію. Як ти міг таке допустити? Як ти міг таке допустити? Привіт. Привіт. Що ти тут робиш? Прийшов подивитись, чи сподобається твій мій сюрприз. А який? За дівчат. Я дістав фото Жені і Меланії. Непросте фото. Зараз. Сам, що ти накоїв? Ярослав, я просто не знайшов фотографію, де було видно її обличчя. Я розумію. Сам, ти розумієш взагалі, що ти зробив? Вся підозра зараз паде на мене. І в мене будуть проблеми великі. І все через тебе.
То замість дякую, ти на мене наїжджаєш і звинувачуєш. Тепер послухай мене, Ярославе. Тобі слід зрозуміти, чого ти хочеш. Ти хочеш його забути, чи ти хочеш, щоб він страждав, чи, може, ти хочеш знову бути разом з ним? Вирішив вже. Скажеш мені, як вирішиш. Та Сем, ну зачекай! Та Сем правий. Я сама не знаю, чого я хочу. Я заплуталась. Якщо ти думаєш, що я не знаю, хто це зробив, ти дуже помиляєшся. Ти ж не робила! Я перетворю твоє життя на пекло. Міла, це буде найскладніший іспит у твоєму житті. Запам'ятай це. Женю кохає тільки мене він любить, зрозуміла? А тебе він давно вже забув. Мене вже починає калатати при кожній зустрічі з цією неадекватною викладачкою. І взагалі, їй можна без довідки на вулицю виходити? Вона ж кидається на людей. А от у Пахмана інша проблема. Він кидається з одних крайнощів у інші. Ну що, ще 5 занять і буду ще їздити майже як я. Ну, це не забувай. Привіт. О, привіт. В мене до тебе є серйозна розмова. Ну все, він по мою душу. Це очевидно. Зараз ця серйозна розмова завершиться серйозними швами по всій моїй голові. А, так, я слухаю. Тільки це має залишитися між нами. Як скажеш. Добре. Моя дружина сказала, що у вас є сьогодні тренування на 16:00. Так, так, звичайно. Тільки з Настею ми ж не про заняття домовлялись. Я не знаю, мабуть, може є. Так. Я хочу запросити її у кіно. Можеш відмінити? А. Без проблем. Ти, вважає, вже відмінив. Я... Слухай, зачекай одну секунду, я тільки візьму куртку, добре? Добре, добре. Дякую тобі. Гарні труселя. Що ти кажеш? Ти що, здурів зовсім? Це ти спав з моєю дружиною. Ти що, хворий? З якою дружиною? Господи. З моєю дружиною. Ти що? Дурний зовсім. Твої труселя, це... Та це я ти не я був, так, ти! Негайно відчіпиться від мого нареченого! Він спав з моєю дружиною! З якою дружиною? Він зі мною був зранку і до обіду! А труселя? Та що труселя? На кожному кроці продають за 30 гривень! Після Нового року! Пів Києва ходить таких труселя! Подобається, я тобі віддам! Вибачте, щось я... Хочеш, подарую! Оце жесть. Чувак ще й вибачається сам за те, що йому ж зрадила дружина. До того ж, інтуїція його не підвела ні на йоту. Не вибачайся, вони усім подобаються. Я дуже дякую тобі. Ти мене врятувала. Ну, а навіщо мені мертвий інструктор? Вона прям мій ангел-охоронець. Вона врятувала мене, тому що якби не вона, я був би на місці того ноутбука. Розбитого ноутбука. Привіт. А чому ти не в універі? Я, що случилось? Знаубивший твій. Ну, тихо, не плачте. Ну, Ясечка, ну все буде добре. А що сталося? Знов колишній? Угу. Так, ану, давай, перестала, годі рюмсати, давай, вставай. Зараз їдемо в салон, приводимо себе до ладу, розслабляємось. Чула? Отримуємо кайф, і Женя зрозуміє, яку він втратив цукерочку. Ясно? Алін, який салон? У мене 1500 на карті лишилось. Нам гроші не потрібні. Чула мене? У мене є знижки. Ідемте, давайте, дівчата. Пішли. Іди вмивайся. Якщо жінці погано всередині, значить, що треба зробити? Правильно, навести красу зовні. А, то вон воно, як це працює, жінок. У чоловіків це набагато простіше. Якщо тобі погано всередині, залий туди горючого і чекай ефекту. Ну, хіба що лише побічний ефект може проявитись зранку. А зараз Максова черга проявитись. Тільки на співбесіді. У мене вже були до цього зйомки. Я знімався як і за бабки, так і ТФП. Ну, в Києві таке можна робити, так. Да. А ще я був фізруком. Це просто реально такий був треш, така сумасшедша професія і такий ще тихо, повний треш. А ще я чемпіон України по спортивним танцям. І це, і ще в мене багато підписників. Грандіозно. Хто? Та, твоя фактура. Ви ж просто супер.
Можна малювати цілу вічність. Мені такі слова тільки мама говорила. Ну, мама була права. Боже, все, я люблю свою маму, молодець. Ви мені так приємно. Коротше, я подумав, що він якийсь странний цей кінь, да? Але потім, оказується, нормальний чувак. Просто стали собі компліменти, побачив красу. Ну. Боже, мені вже тут подобається, так хорошо у вас. Клас. І картини. Ну, поки Макс доторкався до чогось прекрасного і високого, тобто до самого себе, дівчата також взялись рихтуватись. Точніше, пудрити свої носики. А ми настільні. Даже не думай, що так міняти у нас все остається сильне. Татушки набили, губи наліпили, ногти напилили. Негатив удалили, позитив на стиле і до-до на стиле on the dance floor. Дякую. Все, дякую вам велике. Ну що, краще вже? Так, мені дуже подобається. Ну, ти виглядаєш набагато краще вже. Дякую тобі. Боже, яка гарна. Дівчата, ось ваш рахунок. Завдяки Рафаелю ми заплатимо тільки копійки. Візьміть, будь ласка. А, у вас свій пакет? Так. Чудово. Тоді з вас 6 тисяч гривень. А, 6? Зачекайте, які 6 тисяч гривень? Мені Рафаель казав, що з цим сертифікатом на знижки 90%. Перепрошую, а хто такий Рафаель? Ну як це хто? Рафаель – це ваш власник. Ні, перепрошую, але Рафаель не наш власник, у нас зовсім інший власник. Дівчата, обережно знімайте обличчя і покладіть їх на місце. Шиканули і баста. Класно відпочили. 6 моїх стипендій, яких просто немає. Дівчат, ну я ж не знала, що так вийде. Мені Рафаель дав ці купони і сказав, що на них знижка 90% на всі послуги. За такі гроші в нашому селі можна було 3 місяці на поле не виходити. А тут 6 тисяч манікюри і зачіски. Давайте так, я не буду платити. Ви мені підіграєте зараз. Дівчата, перепрошую, а хто взагалі дав вам ці купони на знижки? Нам їх подарував Рафаель. А хто такий Рафаель, перепрошую, такої людини немає в нас в базі? Я вже казала, він мені сказав, що він власник вашого салону. І взагалі ми не будемо платити. Це чому? Тому що нас не влаштовує якість вашого обслуговування. А що саме, перепрошую, вас не влаштовує? У неї руки побіліли після вашого білінгу. А в неї перепалене волосся після колагену. А мені не сподобалось, як мене нафарбували і взагалі. Алін, досить дійсно, давай. У мене на карті є 1,5 плюс. У мене теж щось є. Блін, дівчат, ви що? Ну так нечесно, Алін. А дівчата такі чесні. Де б такий скандал би розіграли, ще щоб вони б нам доплатили. А решта? А я сьогодні візьму аванс на роботі і половину перенесу. А решта... Добре, я дам решту. Ви можете лишити свої документи в нашому салоні. Хто ходить в салон краси з документами? А хто вірить першому ліпшому італійцю з Боярки, що він тут директор? Я лишусь тут, а ви підете заберете решту коштів. Добре. До котрої ви працюєте? У вас є час до 8-ї години. Якщо ви до цього часу не встигнете, то нам доведеться викликати поліцію. Добре, дякую. Ми швидко. Да, я чекаю. Як виявляється, багато пасток скрізь розставляють люди. Та якимось чином усе складається дуже закономірно. І виходить, за що боролись, на те й напоролись. І тоді шукати винних абсолютно безглуздо. Бо винуватець давно відомий, і це кожен собі сам. А з яких причин – це вже інше питання. Зачекай хвилинку. Не дивно, що з таким трепетним ставленням до своїх працівниць Назару геть не вистачає часу на власну кохану. Бачила його погляд. Можу уявити, що в нього в голові. Так ніколи ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. День такий розквітає, весна на землі. Ледь вас знайшов. Продовжуйте. Привіт. Чудово. Сем, як завжди, вчасно. А тепер вчіться, як зробити так, щоб чоловік думав про вас всю ніч. Семчику, привіт. Привіт.
ти на мене вже не сердишся? Та ні, все вже в порядку. Що було, то забуло. Між нами мир. Як я тобі? Я тобі сказав, але в голові одні непристойності. Так, давайте продовжувати на свого часу. Здається, повівся. Тобі холодно? Так, змерзла трохи. Давай тобі руки погрію. Давай. Що таке? Тебе щось турбує чи що? Та ні, все добре. Взагалі він чудовий. Але я не хочу, щоб було, як в тій пісні, стояв старий з молодою, наче з ягідкою. Тебе що турбує наша різниця у віці? А вас? Тобто тебе не турбує? Що скажуть люди? Ти знаєш, мені 50 років, а я відчуваю себе на 30. Взагалі він красивий, і очі у нього гарні, добрі. А може той єдиний мінус, може це великий плюс? Я коли біля тебе разом, ну, час просто летить, я його не відчуваю. А котра зараз година? Ну, десь 7 вечора. Боже, я запізнююсь, мені треба бігти. А оце цікаво. Підавись. Давайте зиркнемо, як же дівчата будуть збирати гроші, поки їх чекає Ярослава. Мені потрібно бігти, бо треба Ярослава визволяти. Господи, ця дівчина може хоч день прожити, щоб її не треба було рятувати? Ну, там така історія, розумієш, мені потрібно бути в центрі рівно о 8:00 з грошима, бо її заберуть в поліцію. Що? Ну, така історія. Що сталося? Довга історія, мені надав в офіс за грошима, там подруги чекають, ну, я потім... Про яку суму йде річ? Ну, близько 2000, ну, то таке, я побігла. Настюш, то така дрібниця, слухай, тримай кошти. Мені якось незручно. Перестань тримати, тобі кажу. Чесно, я не така. Я б ніколи у Ендрі б гроші не взяла, але там Ярослава, вона чекає, я повинна її врятувати. Назар, чуєш, можеш мені позичити машину на вечір? Сем, я не планував їхати додому на таксі. Назарчик, ну, будь ласка, ну, я тобі дуже прошу, ну, потрібно подругу визволяти. Ну, будь ласочка. Добре, Сем. Тримай. Дякую. Тільки ввечері повернемо. Окей. На кості гонора. Угу. Дякую. Якби я сьогодні не поспішала до Ярослави, він би уже був моїм. А шеф-коханець – це ж найкращий варіант для кар'єри. Не хочу нікого образити, але в кого які цінності, таке у нього і життя. Не знаю чому, але я дуже радий за дівчат. Між ними трьома точно є зв'язок. Хоч і не завжди помітний, але є. І поки на одному кінці Києва дівчата рятують Ярославу, на іншому кінці міста Альбіна загубила Володьковича. До речі, розказуй, як тобі перший день на 8-му місяці? Як почуваєшся? Як? Прекрасно себе почуваю. Прекрасно? Прекрасно. Так. Я чекаю, не дочекаюсь наступного дня, до речі. А про себе, мабуть, вже тричі перехрестився і сплюнув. А це ще тільки початок. Ліжечко. Ага. Ой, яке воно дуже. Саша, а ти думаєш, що вагітні взагалі не вмиваються, так? Не чистять зуби, не знімають верхній одяг, взуття? Коханий. Ти тільки прийшов додому, будь ласка, готуватися до сну потрібно. Давай. Гігієна, саме найперше. Добре, я йду. Це невимовно важко. Я тепер розумію, чому Альбіна, ну, так переживає за вагітність. Але бажання стати батьком сильніше за це. Давай, чекаю тут. Бінь, може ти б смикнула стоп-кран? Бо так він не тільки перехоче стати матір'ю, а й взагалі перехоче жити. Подивимось, хто програє. Схоже, що Біня не збирається поступати з чоловіку. Побути в чужій шкурі – це, звісно, добре. Та тільки, щоб усі ці їхні дурнуваті парі не перейшли в розряд фанатичної конкуренції між ними самими. Як вас звати? Ярослава Житомирська. Угу. Рік народження? 1997. Де проживаєте? На Позняках. Дівчино, конкретніше, будь ласка. Вулиця, дім, квартира. Хлопці, зачекайте, будь ласка. Так, візьміть гроші. Угу. Це нормально? Так, а Настя не чудово. Було? Чому так довго? Стигла. Ось, тримайте гроші. Угу. Let's go? Так, дівчата, давай. А де ще 500 гривень? Так перерахуйте, там вже має вистачати. Ні, точно, тут не вистачає ще 500 гривень. А от і Рафаель. А ти нічого не хочеш пояснити?
Рафік? Ну, я дещо забув в машині. Це він? Так, це він. Вибачте. А як ви сказали? Рафік? Рафік, абсолютно точно. А ким він працює? Він працює водієм нашого директора. Ось якраз за ним приїхав. Супер. Будь ласка. Угу. Так, окей? Дякую. Все. Все чудово. Я вас вітаю, дівчата. Можемо нарешті святкувати. Нас пригощає Рафік, тому він просто дуже злякався, що я викрию його таємницю про італійське альтер-его. Дякую. Пішли, і що стоїмо? Давай. Більше ніколи не поведусь на цих італійців. Ех, як добре те, що добре закінчується. І погодьтеся, як же на душі легко, коли ти точно впевнений, що не сам і маєш на кого покластись. Бо в житті буває стільки непередбачуваних ситуацій, і з них часом дуже складно викрутитись без порад людей, яких ми цінуємо понад усе. Хтось крокує життям у гордій самотності і розраховує лише на себе самого. Ще в когось нібито і є підтримка, але сумніви все частіше змушують замислюватись над тим, чи дійсно це так. Та по-справжньому близьким ми стаємо лише тоді, коли можемо відчути на собі все те, що відчуває інший. Та, на жаль, буває так, що ми довіряємось не тим людям і не з тими почуттями. Ніхто від цього не застрахований. Але завжди є вибір. І цей вибір робимо ми самі. Непогане місце. Друзі, а може в інший заклад? Ні, навіщо? Дивись, як тут класно. Давай залишимось. Вони знову разом? Сам, ти був правий, коли запитав, що я хочу. І чого ж ти хочеш, Ярослав? Я хочу, щоб йому було боляче, щоб він страждав. Я погана людина. Ярослава, хто б на твоєму місці не хотів, щоб колишній страждав? А може ти мені допоможеш? Як? Стань моїм хлопцем.